А ось детально про вакцинацію в Україні та скількома дозами потрібно щепитися, аби бути захищеним від ковіду, поговоримо з доктором медичних наук, професором Світланою Галич. Ми вітаємо вас, пані Світлано, в студії Одеса Лайв. Вітаємо вас. Тож, начебто довіра все ж таки до вакцинації зросла, і всі пішли вихідними вакцинуватися. Але коли з'явилася інформація про те, що, можливо, варто буде зробити і третє щеплення, люди знову почали обурюватися і питати, навіщо це треба. Тож, навіщо це треба і чи це безпечно? Дивіться, люди завжди бачать якусь, відчувають інформацію, бачать, аналізують, виключно не зважаючи на контекст взагалі. Да? Про що ми зараз говоримо? Ми зараз говоримо про те, що країна Ізраїль, яка дійсно завжди стоїть на таких передових позиціях сучасної медицини, яка перше почала вакцинувати, тобто в них громадяни раніше від інших отримали дві дози вакцини, зараз говорить про те, що дійсно вони впроваджують третє щеплення, так, третю дозу вакцини. Але кому? Не всім підряд, а людям з повільненим імунітетом. Тобто це люди після 60 років, це люди, які мають певні захворювання. Так? І ми зараз бачимо, що увесь світ на це дуже ретельно пильно дивиться, і ми теж дивимося пильно. Чому це важливо? Тому що нова хвороба, нове захворювання, і у нас досвіду відносно вакцинації саме проти коронавірусної інфекції не було. Тому наші епідеміологи, науковці і люди, які впроваджували це, вони йшли тими згідно з тих критерій, які були відомо. І було відомо, що дійсно розробки, напрацювання показали, що дві дози дійсно захищають ефективно. Але коли з'явилась мутація, з'явилися ще інші штами, і, зокрема, Дельта, пам'ятаєте, був теж таке запитання, чи буде захищати та вакцина, яка є від Дельти. Компанії, організатори, виробники сказали, що так, буде захищати, можливо, в меншій мірі, але на мій погляд, Ізраїль от зараз, він іде, як завжди, трішечки на випередження. Так. Пані Світлано, ось останнім часом нас переконували медики, що дві вакцини, вони унеможливлять важкий перебіг хвороби. І саме задля того потрібно двічі вакцинуватися, ми в це повірили. Але ось тепер кажуть, що навіть дві вакцини в Ізраїлі, приміром, для цих вразливих категорій, кажуть, що навіть дві вони унеможливлюють серйозний перебіг хвороби. Ну, як це так? Дивіться, ще раз хочу звернути увагу і вас, шановні, і наших глядачів на те, що це нова інфекція. Тобто наші прогнози, які є, які ми робимо, ну, медики роблять, так, на підставі тих даних, які були раніше, вони дійсно змінюються з часом. І, звичайно, ми бачимо зараз, що вони підлягають певній корекції. І тому це не привід для того, щоб говорити, що це все неефективно. Дійсно, сьогодні країни, які вже мають більше понад 60% вакцинованих людей, в них смертність дуже низька. Зокрема, в тому самому Ізраїлі. В них смертність менше 1% взагалі від коронавірусу. Виходить так, що щеплені ізраїльтяни, вони отримують дельту і хворіють на дельту, попри те, що вони переконані в тому, що перемогли коронавірус. Дивіться, неможливо в медицині робити отаких прямих висновків. Тобто, якщо ви подивитесь статистику, в Ізраїлі дуже низька смертність. В Ізраїлі Ізраїль знаходиться не на перших штаблях по захворюваності. Тобто вони стратегічно налаштована країна, і це зовсім не означає, що якщо вони вакциновані повністю, то вони більше підтверджені дельті. Ні, звичайно, щодо дельти зараз дуже багато таких різних дебатів. Це, по-перше, дійсно, це такий штам, який показав себе дуже агресивно. Однак зверніть увагу на те, що, наприклад, англійці, так, ну, громадяни Великої Британії, вони показують дещо інші результати досліджень, які стосуються вакцинації. Тобто вони показують більшу ефективність вакцини, яку вони в себе застосували. Тому вони поки що не свідчать про те, що вони в себе це будуть впроваджувати. Тому, знаєте, ми ж не ясновидці. Медики – це люди, які досліджують захворювання, яке з'явилося вперше, роблять якісь висновки на основі того, що вже було раніше, але все ж таки вони не можуть бути абсолютними. А от вакцинація від грипу, грип, ну, так, для пересічного громадянина досить так, плюс-мінус схожий так на коронавірус.
Вакцинація від грипу, вона ж кожного року повторюється. Так. Годичі в Ізраїлі вакцинувалися, якщо я не помиляюся, ще взимку, в грудні, так? Так. Можливо, це просто так само, як і з грипом, треба вакцинуватися кожного року. Дехто з медиків саме до такої думки схиляється. Час підійшов. З самого початку мова йшла про те, що швидше за все ми будемо вакцинуватися раз на рік. Тому що коли з'явився коронавірус, і в нас були відомості лише впродовж року, так? Зараз ми вже більше маємо часу того, коли в нас був коронавірус, і ми вже можемо якісь висновки робити. Щодо вакцинації, ми бачимо, що вакцинація масова почалась дійсно з Ізраїлю. Вони найперші, дійсно, здається, чи в грудні, чи навіть в листопаді, вони почали це робити. І я думаю, що в них це стратегічно ще важливо. Вони підходять до того, що до того, коли рік закінчиться. Так? Ми знали, от згідно з тих даних наукових, які є, нам було відомо, що природній власний імунітет, він формується ефективно, у середньому, в цілому, у більшості громадян на півроку, так, на 6 місяців. Чому спочатку, коли, пам'ятаєте, нас AstraZeneca, ми почали вакцинуватись, нам спочатку сказали через 28 діб, потім дійшли вже наукові дослідження, які показали, що треба це робити пізніше, через 3 місяці ми це робили. Так? Тобто мова йде про те, що зараз всі, скажімо так, наукова спільнота намагається знайти найбільш оптимальний варіант саме от цих щеплень. Мабуть, знаєте, так, про те, що є календарі щеплень у кожної держави. І, звичайно, ті інфекції, які відомі, зокрема, грип, він схожий, але він вже відомий багато-багато років, і тому, більше понад 100 років він відомий, тому він вже веде себе прогнозовано. От дивіться, саме важливо це зрозуміти, що вакцинація – це керована інфекція. Тобто ми вакцинацію намагаємось керувати. Ми не впевнені в тому, що ми це поборемо геть зовсім, а ми намагаємося керувати. А керування, воно якось і полягає в цьому. Пане Світлано, ось ми згадуємо, якщо я не помиляюся, вислів Парацельса. Будь-яка отрута може стати ліками, а будь-які ліки можуть стати отрутою. Все залежить від дозування. Ось скажіть, будь ласка, три Файзера, це не занадто для здоров'я людини? Чи тут справді йдеться навіть вже не про коронавірус, а про побічні наслідки від такої кількості вакцини, а всередині кожної людини, яка умовно за 4-5 місяців отримала 3 дозування? Наразі на сьогоднішній день ті наукові дослідження ретельні, які проводяться компанії, які виготовляють вакцину, показано, що це не має жодних шкідливих наслідків. Ви схильні довіряти, тобто, так? Тобто, мова йде... дивіться, я довіряю науковим дослідженням все-таки. Особливо тим, які публікуються, які оприлюднюються, так? Тобто, це по-перше. По-друге, що, якщо вже говорити про вакцину Pfizer, наприклад, так, це дійсно інноваційна вакцина. І, мабуть, найбільше запитань вона і викликає, тому що, якщо ми знаємо, як ведуть себе вакцини так звані класичні, якщо ми знаємо, як ведуть себе векторні вакцини, то з теоретичних позицій, з того, що досліджували, а досліджували понад 20 років цю вакцину, не саме проти коронавіруса, а ідею цієї вакцини, яка є Pfizer-ом. Тому наукові дослідження, які є, вони дуже позитивні. Я довіряю. Давайте трошки перервемось на розмову. Мову, власне, з лікарем з Ізраїлю. Лікар-анестезіолог Борис Бриль з нами дистанційно на зв'язку. Пане Борисе, доброго дня. Вітаємо вас. Вітаю. Пане Борисе, в Ізраїлі планується також вводити третю вже вакцину від коронавірусу. Розкажіть, будь ласка, чому таке рішення ухвалило? Решено вводить третью дозу вакцины Pfizer людям старше 65 лет или людям, которые получают онкологическую терапию, это терапию против рака, по той причине, что недостаточно из-за специфики иммунитета пожилых людей, людей, которые получают такой вид лечения, выработки антител против коронавируса. То есть по исследованию показало, что третья доза в 11 раз повышает уровни антител против коронавируса, против спайк-белка против коронавируса. В данном случае, если мы говорим о Pfizer, потому что пока что исследования полностью опубликованы и есть по Pfizer. Тобто молоді люди, люди, які не вразливі, а в них антитіл після щеплення другою дозою Pfizer вистачає для того, щоб не захворіти коронавірусом?
Да, то есть в любом случае уровень антител зависит от вариации заболевания. То есть чем выше уровень, тем ниже риски заболеть. И а даже в ситуации, как я сказав, 30 разів. А скажіть, будь ласка, як мешканці Ізраїлю сприйняли цю новину, чи охоче будуть вакцинуватися вже третьою дозою? Бо в Україні довіра до вакцинації так надто слабка. Я вам хочу сказати, що в Ізраїлі... Так, так, пане Борисе, що зі зв'язком тимчасово сподіваємось. Ось так, вочевидь, зі слів пана Бориса ми зрозуміли, що людям похилого віку і вразливим категоріям довелося третій раз щепитись через низький рівень антитіл. Борисе, ви повернулись до нас. Продовжуйте свою думку, будь ласка. Я говорю, в Ізраїлі отношение к вакцине всего лишь как к вакцине. Это всего лишь вакцина, которая дается для выработки антител. Это не истории заговора, это ничего такого. Это медицинская процедура, которую проходят люди с самого детства. И поэтому ни у кого никаких проблем нет. Рекомендовано, значит надо. Пане Борисе, можливо, ви розтлумачите нам, ось така необхідність запроваджувати третю вакцинацію виникла через те, що люди вразливі почали хворіти на дельту, чи їм просто постійно, вони постійно здають аналізи і з'ясувалось раптово, що в них не вистачає антитіл. Що стало причиною? Тут есть несколько моментов. Один из них – это исследования. Постоянно идут исследования. Надо не забывать, что исследования в основном не можем мы прочитать в обычные граждане в обычных новостях, это внутри идет и потом идет публикация. Второе, это да, есть увеличение заболеваемости дельта-вариантом даже среди вакцинированных. К счастью, это в легкой форме, но все равно оно присутствует. И зачем играть, ждать, пока мы получим, не дай бог, варианты более тяжелых заражений массовых? Надо предугадывать такие ситуации. В этом-то и есть вакцинация, это превентивная терапия. А чи не зроблені були висновки з приводу можливої неефективності саме вакцини Pfizer, бо вакцин багато на ринку і, можливо, варто було б обрати іншу? Як ви вважаєте? Ми пользуємося вакцинами, які підтверджені в даній ситуації в дії Мінздравом Ізраїля. Мінздрав Ізраїля розглядає документи, які подаються в FDA. На сьогоднішній день у Pfizer самі перші результати. Второй момент – это то, что эффективность против дельта-варианта коронавируса, то, что было сделано в Израиле большое исследование и в Австралии, составляет 83,7% против дельта-штамма. У других вакцин почти аналогичные цифры, различия в 5%, которые являются незначительными. Пане Борисе, а розкажіть, будь ласка, чи вакцинуються в Ізраїлі дітей і підлітків? В Израиле вакцинируют детей с 2 до 16 лет уже в течение месяца, хотя был перерыв небольшой в 2 недели по причине того, что нехватка была вакцины. Привезли новую партию вакцины, и на сегодняшний день опять пошла вакцинация детей с 12 до 16 лет. Через 2-3 недели будет рассмотрен вариант о вакцинации детей от 8 до 12 лет, или от 7 до 12 лет, я на память сейчас не помню цифру. Это сейчас, потому что заканчиваются исследования по эффективности, и надо не забывать, что исследования по безопасности вакцины и у детей пройдены в полном объеме, и они показали свою безопасность. Пане Борисе, вельми вдячні вам за те, що ви долучились до нас із перших уст, як то кажуть, розповіли про те, які прогресивні медичні заходи впроваджуються у галузі вакцинації в Ізраїлі. Лікар-анестезіолог з Ізраїлю Борис Бриль був щойно із нами, ось так почули. І гадаю, що варто перейти до України, поговорити про те, чи буде впроваджений досвід Ізраїлю в українській вакцинальній кампанії з приводу підлітків, дітей. Як ви до цього ставитесь? Я вважаю, що якраз Ізраїль, я вже казала, він трішечки на півкрока вперед всього світу йде і запроваджує саме такі ефективні технології. Ми бачимо, що це має свій зиск. І думаю, що Україна теж буде до цього дослухатись. У нас єдина проблема, ви знаєте, що в нас трішки повільно відбувається, попри те, що дійсно зараз наші громадяни, дякуючи в тому числі і ЗМІ,
вони стали більш позитивно до цього відноситись, менше стали політики використовувати. Коли став вибір, систему, можна стало обирати, людина відчула собою. Я думаю, справа навіть не в тому, тому що якщо ви згадаєте, як це розпочиналось, коли кожний політик з різних каналів, поза того, кого він підтримує, все ж таки поплюжили вакцину, певно, і мова йшла завжди, це не йде на користь взагалі відношення до вакцинації. Тому я думаю, що така освітня кампанія, яка в нас зараз іде, і те, щоб організовані такі доступні варіанти, так? Те, що наше місто, от мені, наприклад, приємно те, що Одеса була пілотним містом, в якому спочатку почали це робити на стадіоні, тобто збільшили доступність, це дуже добре. І тому я думаю, що так, ми сьогодні все ж таки, попри те, що ми дуже намагаємося це робити добре і побільше, ми маємо сьогодні всього 8%, згідно з тих статистичних даних, вакцинованого населення. А другу вакцину отримали ще й менше людей. Ще менше, трішечки більше 6%. Взагалі, в такій статистиці, чи взагалі має сенс говорити про те, що вакцинальна кампанія врятує нас від дельти? Я думаю, має сенс. Медицина, знаєте, це не стратегія безнадійності. В медицині є сенс завжди боротися, завжди, навіть якщо шанси дуже малі, ми це завжди робимо. А коли ми говоримо про керовані інфекції, в нас немає іншого варіанту. Попри те, що зараз вже йде мова про те, що будуть ліки від коронавірусу і так далі, все ж таки більшої стратегії, яка змінює взагалі обличчя будь-якої інфекції, у світі поки що немає. Вакцинація. Однак до колективного імунітету ще далеко, тому що це близько 70% має бути вакцинованих. І відтак виходить, що осіннього локдауну, скоріше за все, нам не уникнути. Знаєте, я думаю, що коли йдеш, ти все рівно дійдеш, так? Тобто треба це робити, треба не зменшувати темпи, треба не втрачати, не опускати рук з того, що треба, от зараз з'явилася інформація, що третю вакцинацію вводить Ізраїль. І, звісно, не треба з цього приводу робити висновки, що, мабуть, не ефективно, мабуть, не так. Маємо це робити, маємо лупати цю скалу, і це дуже важливо для нас усіх. Про колективний імунітет з перших вуст від медика хочемо ще раз почути. Ось ти, Катерина, що не сказала, 70% вакцинованих. Я чув, що 70% не лише вакцинованих, а й тих, хто має антитіла внаслідок того, що вони нещодавно перехворіли на коронавірус. В центрах вакцинації про те, коли ви останнє хворіли на коронавірус, навіть не йдеться. Такі питання навіть не ставлять. Чи це коректно? Так, це коректно. Так у всьому світі є стратегія вакцинації. Якщо розтрачувати час, сили, ресурси на те, що досліджувати щось, для цього є наукові дослідження. І наукові дослідження вони тривають на даний час. Коли йде про масову вакцинацію, масові заходи, то тут уже, скажімо, та похибка, яка може бути, вона не має значення, певно. Тому люди, які перехворіли, якщо їх вакцинувати, навіть якщо в них імунітет певним чином напружений, вакцинація від цього не погіршить його і не напружить більше. Це вже доведено багатьма такими дослідженнями, навіть не щодо коронавірусу. Вона лише додасть. Ефективно. Вона додасть, так. Тому, наприклад, от я перехворіла, я могла чекати деякий час ще своїми антитілами, але справа ж не лише в антитілах. Факт наявності антитіл говорить лише про те, що людина або перехворіла, або вона вакцинована. Так? Але дійсно імунна система – це надзвичайно складна система, і тому організм увесь включається, і є багато різних таких факторів, які на це впливають. Тому все ж таки ми поки що, я повторюю цю основну думку таку, що ми поки що не маємо альтернативи, але основне, що ми маємо зробити висновок про те, що ми знаємо, що ті дослідження, які є, і той досвід, який є, він не показує, що вакцинація, скажімо, додаткова, вона буває надмірною. Вона надмірною не може бути, вона може бути недостатньою, якщо там недостатня кількість захисту. Однак всі дослідники і вже практика говорить про те, що навіть одна вакцинація, одна доза, тобто немає підстав вважати, що вакцинація чи вакцина, конкретно перша чи друга, вона зашкодить вашому здоров'ю чи погіршить в контексті коронавірусу стан здоров'я будь-якої людини. Саме так. Вже зараз долучимо до нашого ефіру адвоката Дмитра Ткаченка, який вже прищепився першою дозою і готовий розповісти про свої враження від і процесу вакцинації, а він розповість нам і про свій стан, і про те, чому він вирішив це зробити. Відтак, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яку вакцину ви обрали і як після першого щеплення, це ж перше, я так розумію, як ви себе почували? Я обрав вакцину Pfizer, я вакцинувався 30 липня. Ага. Почуваю себе дуже добре. З перший день і на другий день взагалі не відчував себе якось незвично. Ну, такий звичайний день. Пане Дмитре, 30 липня – це ось цими вихідними, я так розумію, так? Субота чи п'ятниця. Казали, що з минулого тижня, від минулого тижня в Одесі не вистачає вакцин Pfizer на перше щеплення. Відтак, здебільшого, пропонували коронавак та Модерн. А Pfizer був лише для тих, хто друге щепився. Вам вдалося домовитися? Чи вам просто запропонували Pfizer? Я можу лише подякувати нашій професійній адвокатській спільноті, бо це щеплення було організовано Радою адвокатів Одеської області. Я заздалегідь зареєструвався десь 2 місяці тому на це щеплення і, відповідно, прийшов цей день і мене, власне, прищепили цією вакциною. Так, нагадаю, до речі, що на вибір вам також була можливість привитися Модерною. Так, модерною, так? Модерно. Трудові колективи так можуть подавати заявку. Якщо більше 50 людей, то мобільна бригада приїжджає і вакцинує. Пане Дмитре, тож виходить, що жодних побічних ефектів, ані температури не було, ані болі в руці. Ну, можливо, ось я пригадую трошки, десь коли прийшла доба, я коли напружував ліву руку, то я відчував на місці щеплення таку трошки важкість. Проте більше нічого. Угу. Наступного дня теж все було добре. Не кружилася, крутилася голова, не було відчуття, що можливо у вас 37. Такого не було? Ні, взагалі такого відчуття не було. Почувався дуже добре. Як ви оцінюєте, можливо, якщо ви були в центрі вакцинації, щепилися, як то кажуть, відстоявши певну невеличку чергу, які враження у вас від процесу? Чи все налагоджено, організовано? Ну, знов-таки, у раді адвокатів, де я проходив це щеплення, все було дуже добре організовано. Прийшла невелика кількість людей, я так розумію, що хвилями відбувалася ця вакцинація. Перша хвиля, де я був на 10-ту годину, було десь людей 20. Ми буквально справилися десь за півгодинки. Коли наступне, друге щеплення Pfizer-ом вас зорієнтували, бо у людей частенько виникають питання, а коли ж все ж таки ми завершимо з цим? Мені одразу повідомили, що через 3 тижні, в моєму випадку, це буде 20-те число цього місяця. Угу. Успіхів вам і дякуємо, що долучилися, розповіли з перших вуст про свої враження від процесу вакцинації. Ну і, звісно ж, покладаємось насамперед на результат. Це робить і Дмитро Ткаченко, одесит, адвокат, який буквально днями щепився. Так, до речі, ми почали говорити про вакцинацію дітей і підлітків, але хочу, аби повернулися ми до цього. Чи можна підлітків і дітей вакцинувати усіма вакцинами, які зареєстровані в Україні? Чи лише Pfizer? Поки що відомо лише про Pfizer. Саме так, це стосується і вагітних жінок. Тобто ті дані, які є доказові, вони стосовно поки що відомі саме цих категорій людей, саме відомі відносно Pfizer, безпечності Pfizer. Пані Світлано, як ви ставитесь до того, що людям дають вибір? Бо люди здебільшого не фахівці у медицині і починають обирати вакцину з точки зору того, чи це Китай. Китай вигадав коронавірус, Китай знає, як його лікувати. Це одна з найпоширеніших думок серед людей, які обирають коронавак. Pfizer, американці, вони ж розвинуті. Модерна. Теж круто. Ну, взагалі, це ж не фахово. Знаєте, це дійсно така, знаєте, особистісна реакція людей, комусь от найбільш відомий, дійсно найбільш досліджена Pfizer, але вона найперша і інноваційна. Тобто до цього факту можна відноситись позитивно, що ось вона така інноваційна, а можна боятися цього, бо що такого ще не було, так? І так далі. Тобто на сьогоднішній день важливо розуміти, що немає, ніхто не робив цього, і робити, я сподіваюся, не буде, не порівнював вакцини. Тобто людина може обрати. Я взагалі за вакцинацію, я вважаю, що цивілізація придумала стратегію, і якщо є
є якесь захворювання, яке можна попередити чи зменшити ймовірність важкого перебігу вакцинації, треба це робити. Тому я в свій час вирішила не обирати, не чекати, а вакцинуватись тим, що прийшло до нас в країну перше. Так? Тобто моя логіка... Не шкодуєте? От чесно. Ні, зовсім. Зовсім абсолютно. Не шкодую. Більше того, я знаю там якнайменш 10 людей, які до цього боялися, надивившись mm-hmm. оце там індійська, там, як це назвав бувший посол Канади, це називається таке, знаєте, вакцинальне, ну таке вакцинальна нерівномірність, так? Тобто я хотіла своїм прикладом показати, розуміючи, що таке вакцина, як це робиться, і відносячись до цього дуже позитивно, дуже багато я в останні роки вивчала взагалі цю стратегію, я хотіла показати своїм прикладом, що це не, ну, це безпечно. А тоді вибору не було і вакцинувалися тим, ну, що привезли. Ну, в мене був вибір, я могла цього ще не робити, тому що я перехворіла. Ну, так. А зараз, можливо, я до чого веду? Можливо, зараз якось варто питати не у людини, яку вона вакцину хоче вколоти собі, а сімейного лікаря, який знає історію. Ви знаєте, людини. Сімейний лікар в даному випадку, дійсно, я думаю, що якщо є можливість, то правильно хай люди обирають. Тому що сімейний немає жодних критеріїв, які б говорили, що це краще для цієї людини. Дивіться, як поступила наша держава. От я хочу сказати, що в нас багато негараздів в країні, але все ж таки сама стратегія вакцинації, оця дорожня карта, вона була все-таки продумана командою з пана Ляшко і його командою. Бо дивіться, ну, наприклад, такі люди, як я, вони могли спокійно вакцинуватися AstraZeneca. Я хотіла швидше це зробити, мені це підійшло. Так? Потім з'явилися вакцини, які там, наприклад, вони були розфасовані, ну, та ж сама AstraZeneca, вона була в одному там коробці, в одній було, здається, 10 флаконів, так? Тобто вони почали вакцинувати кого? Тих людей, які організовані колективи, медики, тобто бригада приходила в лікувальний заклад і там вакцинувала. Потім навіть почали, коли з'явилася і інша вакцина, яка там в одному шприці, почали вакцинувати людей, які лежачі вдома, яким дійсно треба дістати той шприць і так далі. Тобто з точки зору наявності вакцин і того, як вони використовуються, можливо, це є сенс саме продумувати. А вже коли є вибір, то дійсно, мабуть, правильно, хай людина, ну, подобається їй Pfizer, так хай Pfizer-ом і вакцинується. Дуже багато, до речі, я все думала, чому так? Мені навпаки, я боялася, чесно кажучи, що навпаки будуть боятись більше Pfizer, бо такого ніколи не було в світі раніше. Але бачите, наші люди, вони нам навпаки, і весь світ так. На ваш погляд, чи має сенс здати на антитіла після отримання другої дози щеплення? Ні. Там за 2 тижні, як радять, вона починає ефективно діяти, ну, щоб пересвідчитись, що ви не захворієте на коронавірус? Жодного сенсу нема, тому що ви ні в чому не пересвідчитесь. Ви пересвідчитесь лише в тому, що у вас є якісь антитіла. Тобто, якщо в мене мало антитіл, а у вас багато антитіл, то це зовсім не значить, що в мене ймовірність захворіти більше, ніж у вас. Тобто імунітет – це така дуже складна система. І коли проводять дослідження, вони ж не лише антитіла визначають. Тобто визначається цілий спектр різних і роблять висновок про те, як наскільки напружений імунітет і наскільки він захищений. Тому нема жодного сенсу. Хоча сенс є, мабуть, тих компаній, які заробляють на тому, що визначають антитіла. Це бізнес. Продовжимо обговорювати вже дещо з іншим аспектом. За минулих локдаунів державні школи країни перейшли на дистанційне навчання. Тепер, аби заклади працювали у звичному режимі, 80% вчителів повинні бути вакциновані. А школи, у яких від коронавірусу щепилися менше 20% персоналу, взагалі зможуть працювати лише дистанційно, навіть якщо регіон вийде з зеленої зони карантину. Про такі зміни повідомили в уряді. При цьому в Одесі триває щеплення вчителів. Часу до першого дзвоника залишилося зовсім небагато, менше місяця. А проблем з вакцинуванням освітян, звісно, вистачає. Відомий викладач з німецької мови зі школи номер 90 Карина Бейгель-Зімер повідомила у соцмережах про свій негативний досвід вакцинації, яку організувала мерія для вчителів міста. За її словами, щоб вперше прищепитися, вчителі чекали декілька годин. Вакцинація тоді не відбулася, людей попросили прийти на наступний день без пояснення причин. Не краще пройшла процедура і другою дозою. Близько 150 людей зібрали в 33-градусну спеку. Викладачі вимушені були стояти в черзі понад годину поспіль, хоч педагогам вдалося прищепитися, враження залишилося
жахливими. Давайте ось думку одразу після цього цієї ганебної процедури почуємо зараз. Дуже хотілося б дізнатися, хто займається в Одесі координацією вакцинації вчителів. Хто дозволив так знущатися над людьми? Звичайно, може це нам так не пощастило і в інші дні все було краще. Але у мене просто жахлива неповага до людей, які не вміють робити свою роботу добре. До того ж, міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет не виключає введення примусової вакцинації вчителів. За його словами, щеплення у подальшому взагалі може стати елементом допуску до роботи. Однак вакцинувати всіх педагогів не вдасться, оскільки будуть особи, які мають протипоказання до вакцинації. Відтак, досить інформації для того, щоб обговорити з вами, пане Світлано, це. Ви вважаєте, що це примусову вакцинацію? Чи це необхідність продиктована певними епідемічними нормами? Я думаю, що примусової вакцинації в нас не буде. Угу. Я думаю, що це такі наміри, які висловлюються для того, щоб якось мотивувати, можливо. Я все ж таки вважаю, що це, скажімо, рівень освіченості людини, яка має вищу освіту, він має бути певен. Ви чули пана Бриля, мого колегу з Ізраїля, який сказав, що там немає цього питання. Тобто люди в Ізраїлі взагалі треновані на те, що якщо держава прийняла таке рішення, то люди це роблять. У нас, на жаль, знаєте, як то кажуть, багато, як тут одна булава, багато гетьманів, у нас кожен вважає, що він може цього не робити. Я до цього відносилась і відношуся як до того, що якщо я вакцинована, я безпечна насамперед для своїх пацієнтів. Тобто я не ймовірність мого захворювання низька відносно. Відповідно до цього, мої пацієнти можуть бути задоволені тим, що я вакцинована. І мені здається, що щодо вчителів це також. Тобто вчителі і медики – це люди, які мають нести освіту у маси. І коли вони відмовляються від такої стратегії ефективної, це викликає здивування. Тому в багатьох країнах світу дійсно, що в медицині взагалі в більшості країн питань немає. Медики ніколи не бувають антивакцинаторами, їх просто на роботу не беруть таких. А відносно вчителів, педагогів, викладачів – це таке питання професійне. От як ви оцінюєте сам процес вакцинації? Ось ми почули думку викладачки німецької мови, і вона розповіла такі жахіття. Так? Вона простояла в черзі і досить довго чекали, то відкладали. А чи це не буде демотивацією для вчителів? Знаєте, мені дуже важко коментувати це, тому що я знаю, як організовано. Тобто я перша чую, що така була невідповідність. Тому що, наскільки мені відомо... Це кілька тижнів тому, можливо, дійсно, тоді не було надто ефективно. Не можу відповісти. Дійсно, так. Я думаю, що це запитання, мабуть, до тих, хто організовує, тому що я знаю чітко, що мої колеги, які займаються і організацією вакцинації, а це обласний Одеський центр громадського здоров'я, і наші лікарі і медики, які в цих бригадах, в них є чіткі графіки, вони знають куди що, і дійсно, чому так відбулося, в мене немає такої інформації для того, щоб її коментувати. Однак, як на мене, дійсно, такі випадки, вони можуть бути антимотиваторами, однак, знаєте, коли ми хочемо себе захистити, ми хочемо, щоб це було зручно. І все ж таки робиться так, щоб було зручно. Так? Ми в вихідні дні можемо це зробити і так далі. Тобто, попри те, що, можливо, є якісь невідповідності, от як пані нам розповіла, все ж таки це моє особисте, це моє здоров'я, це мій захист. І тому я не думаю, що це може бути глобальним антивакцинальним таким фактором. Але, тим не менше, давайте повернемось до цієї вибірковості, бо дехто вважає, що це саме вибірковість, навіть примусовість. А ось дивіться, уряд на повному серйозі розглядає можливість зробити преференції для тих, хто буде вакцинуватися, в разі, якщо буде локдаун, їм дозволять відвідувати ресторани, кінотеатри. Ось уявіть собі, люди, які не є прибічниками вакцинації, вони скажуть, якщо є преференції, то є дискримінація. Почнуться позови до судів, начебто Конституції закріплено те, що ми маємо обирати, і вакцинація не є примусовою. Ви ж знаєте особливості нашої країни. Знаєте, що ви думаєте мені з приводу дуже, наслідків? Мені дуже неприємно чути, коли люди, які щодня
вигулюють собак без намордників, приймають ліки без призначень лікарів, згадують Конституцію тоді, коли їм це зручно, не платять налоги, відмічаються як безробітні, при цьому мають отакі дуже великі машини, гарні, і будинки. Розумієте? Тому це таке пересмикування. Я взагалі вважаю, що людина має бути відповідальна за своє здоров'я. А коли ми говоримо про Конституцію, ми маємо пам'ятати про те, що біля нас ще є інші люди. Тому наш вибір, він має бути все ж таки на користь загального якогось соціуму. Інакше ми будемо не соціум, а ми будемо просто набір якихось людей, які увесь час будуть напружувати. Тобто ми хочемо, щоб нам щось дали, ми хочемо, щоб не було локдауну. Я згодна, я теж не хочу. Але ми не хочемо щеплюватися. Ну вже ви так, або хрестика зніміть, або як то кажуть. Або те надягніть. Так, зрозуміло. Пані Світлано, ми вельми вдячні за те, що вийшло таке ґрунтовне спілкування. Покликали вас на 15 хвилин, вийшло так, що 40 хвилин. І часу виявилось замало для того, щоб висвітлити всі ці проблематики. І за нашими спостереженнями, тема вакцинації – одна з найобговорюваніших у суспільстві. Відтак не оминули увагою і ми, і завдяки вам дякуємо. І я вам дякую, тому що завдяки таким людям, як ви, засобам масової інформації, все ж таки, справа, вона рухається, і це дуже важливо для нашого загального здоров'я. Дуже успіхів вам, у вашій діяльності. Дякуємо, що завітали.